Вітаю в ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі ми розповімо коротко про головне. Куп'янському району 95 років. На святкуванні побувала наша знімальна група. У Вовчанську незабаром запрацює новий сучасний центр надання адмінпослуг. Шкільні випускні. Як святкували в області? Куп'янський район Харківської області відсвяткував 95-ту річницю. Свято пройшло по всьому району. Куп'янськ є одним із перспективних та успішних районів області. Подробиці святкування річниці в наступному сюжеті. В Куп'янську сьогодні ремонтують дороги, соціальні об'єкти та ставлять плани по розбудові району. Все це відбувається за підтримки губернатора області Юлії Світличної. Тут проживає майже 25 тисяч людей. 4 роки тому Куп'янський район отримав чимале навантаження – кордон з Луганською областю. Війна на Донбасі наклала відбиток і на інфраструктуру, і на людей. На щастя, в районі вдалося зберегти мир. Зараз є впевненість, що Куп'янщина під захистом, говорить голова району Микола Ситник. За останні 2-3 роки, я скажу, напевне, воно перекриває все те, що було зроблено за всі роки незалежності України. Я скажу, нема жодної галузі, жодного напрямку, до якого б не долучилася Юлія Олександрівна і обласна державна адміністрація. Наталя 4 роки тому переїхала з Луганської області до Куп'янського району. Тут встигла видати заміж доньку та вже має онуку. Зі сльозами на очах згадує ті часи, коли прийшлося бігти з рідного Луганську. Сьогодні дякую куп'янчанам за гостинність. Ця подія для мене вперше. Я вперше святкую ювілей цього району. Тому хочу пожелати жителям Куп'янщини, Харківщини та всієї України мирного неба над головою. Мир – це саме головне. Тож своє подальше життя я зв'яжу з Куп'янщиною. І дуже дякую гостеприємним куп'янським людям за те, що не дали нам загинути. На сьогодні в районі будується дорога, ремонтуються заклади освіти, лікарні, спортивні комплекси. За словами губернатора області Юлії Світличної, серед запланованих на цей рік робіт у районі продовження реконструкції місцевого будинку культури, переоснащення систем теплопостачання та встановлення модульної котельні в Лужківській школі. Будівництво системи водопостачання села Осиново, поточний ремонт доріг Куп'янськ-Рогляківка та Моночинівка-Прилютова, капітальний та поточний ремонт вулиць і доріг комунальної власності. Мы концентрируемся на развитии и строительстве. В 2018 году будет очень много строить. Купинск и Купинский район будем поддерживать. Бюджетная децентрализация дала финансовые ресурсы. Поэтому для одних время отдохнуть, а для всех областей время строить. В Купинске и Купинском районе будем уделять внимание ремонту, охране здоровья, образованию, дошкольному образованию. Будем строить дороги, будем ремонтировать инфраструктуру социальную, будем спортивные майданчики развивать. І строїть все для того, щоб люди побачили результати. Результат показують свій день народження куп'янчани. За підтримки губернатора області в місцевому будинку культури зробили ремонт. Відремонтували дах спортивній школі, в дитячому садку облаштували басейн, будують спортивні майданчики. Всього цього року взяли в роботу близько 30 об'єктів. Що Харківська область кожного дня доводить те, що вона гідна бути першою. Ми відстояли мир. Ми кожного дня боремося за наше гарне майбутнє. Ми робимо все для того, щоб жити в кращій і гарнішій державі. Тому особлива підтримка з боку держави теж мається. Шановні куп'янчани, я з великим задоволенням сьогодні вітаю всіх із днем народження вашого краю. Я бажаю, щоб кожен з вас мав особисту впевненість у тому, що наступний день буде кращим. Під час святкового заходу керівник області вручила почесні грамоти та подяки найкращим діячам Куп'янського району. Анна Почапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. У Вовчанську незабаром запрацює новий сучасний центр надання адмінпослуг. Після завершення реконструкції Вовчанський центр надаватиме близько 75 послуг. Зокрема, жителі району зможуть отримати тут паспорт у вигляді ID-картки. Також у центрі надаватимуть послуги земельного відділу, видаватимуть пільгові посвідчення, дозвільні документи в будівельній галузі та інше.
Реконструкція будівлі бек-офісу нового Вовчанського центру надання адміністративних послуг на стадії завершення. За підтримки обласної влади планується, що вже до кінця року центр розпочне працювати. Підхід, який предполагає центр надання адміністративних послуг, це фронт і бек-офіс. Іменно ця ідея реалізується сьогодні. Дане здання розділено на дві частини. В фронтальній частині з виходом на центральну вулицю буде прийом громадян, будуть представлені всі служби міграції, земельщики, собственно говоря, всі ті услуги, які необхідні населенню. Це саме бек-офіс, де й будуть розташовані ці служби. Тут, власне, будуть обробляти звернення громадян. Вже сьогодні майже повністю виконані роботи у другому корпусі. У фронт-офісі майже завершені фасадні роботи. Незабаром будівельники перейдуть до внутрішнього оздоблення. Сьогодні в місті є центр надання адміністративних послуг, втім він абсолютно не відповідає сучасним вимогам. Центр розташований у двох маленьких кімнатах. Людям доводиться вистоювати великі черги в коридорі. Информацию, которую сегодня не обрабатывают, и людей, которые обращаются к ним и выдают документы, порядка 900 человек в месяц. Это достаточно серьезная нагрузка, и он не отвечает тем требованиям и нормам законам, которые сегодня предъявлены. Собственно говоря, после открытия этого администрацентра у нас появится возможность в разы увеличивать пропускную способность, качество услуг и, собственно говоря, комфорт, к чему, собственно, на стремиться президент, губернатор, глава адміністрації. Після завершення реконструкції, окрім центру надання адмінпослуг, тут буде розташована й податкова служба. Катерина Махова, вечірні новини. Цими днями українські школярі святкують випускні вечори. Далі в них доросле і цікаве життя, вибір професії, отримання вищої освіти та будування європейської України. На свято випускного вечора Куб'янського району завітала наша Анна Почапська. Вони молоді та чарівні, юні дівчата та хлопці, цьогорічні випускники шкіл. Вони зібралися на головній площі міста для того, щоб востаннє відчути себе школярами. Провести час з однокласниками, вчителями, які 11 років вели їх по життю. Символічно, що випускний в Куп'янську співпав з днем народження району. Майже всі вже обрали виш, куди вступатимуть. Деякі з випускників не кажуть про майбутнє місце навчання, щоб не наврочити. Але всі певні в успішному майбутньому та в розвитку нашої держави. Сначала первым очередь сдать ЗНО успешно и поступить в университет, о котором я мечтаю. Школа, на самом деле, многому чего научила, общаться в коллективе, много знаний дала. Весело, хорошая атмосфера, все люди веселяются, улыбаются. Он море улыбок, веселье. Привітала випускників і губернатор області Юлія Світлична. Вона дала напуття молодим куп'янчанам. Побажала йти до наміченої мети – вивчитися, отримати професію і розбудовувати країну. І, звичайно, не забувати в тих вчителів, які стали першими провідниками у самостійне доросле життя. Дорогі випускники, двері школи завжди відкриті для вас. Пам'ятайте своїх вчителів, пам'ятайте директора і пам'ятайте тих друзів, з якими ви провели не один рік за школьною партою. Випускний – це свято щастя зі сльозами на очах. Сумно відпускати своїх учнів вчителям шкіл. Для них вони завжди залишаться дітьми, у яких за 11 років були успіхи і помилки, радості та розчарування. З цього і складається життя, говорять педагоги. Мене душа розпирає від радості, від того, які дорослі у мене діти, які вони щасливі, красиві, замечательні, яке у них майбутнє впереді. І сьогодні вони останній шаг, діти, а завтра вони стануться дорослими людьми, впереді прекрасне майбутнє. За словами губернатора Юлії Світличної, задача влади на сьогодні – створити умови для того, щоб сьогоднішні випускники шкіл, а завтра професіонали свої справи, могли реалізуватися на рідній землі. Сегодня мы приехали не с пустыми руками, для того, чтобы пока бывшие школьники, а уже сегодня выпускники, набирались опыта, получали диплом, мы с вами могли подготовить все, для того, чтобы они вернулись в хороший город, в хороший район, который уже показывает результаты. В этом году начнем ремонт городской больницы, инфекционного отделения. В школах будем менять окна на энергосберегающие. Будем освещать улицы, будем ремонтировать дороги, будем уделять внимание жилищно-коммунальному хозяйству. Привітали випускників святковим концертом українські зірки Катя Бужинська та екс-соліст гурту Quest Pistols Микита Горюк. Анна Пошапська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Дивіться далі в вечірніх новинах. В області триває ремонт доріг. Освітяни регіону пройшли тренінг із вирішення конфліктних ситуацій.
На Харківщині у розпалі сезон ремонту доріг. Наразі лише на оновленні автомагістрали державного значення працює близько тисячі фахівців. Крім того, близько 50 бригад ладнають дороги місцевого значення. За минулий тиждень дорожники продовжили ремонт автодороги Чугуїв-Ізюм. До цього проводилось фрезерування. Наразі фахівці вкладають асфальтобетонну суміш. У планах дорожників цього року замінити від Чугуєва до Ізюма нижні шари асфальтобетону. На одному з найважливіших об'єктів, який давно потребував оновлення трасі Харків-Охтирка, роботи у повному обсязі. Проводиться посилення дорожньої основи, на деяких ділянках покриття замінюється. Влаштовуються нижні шари асфальтобетону. На ділянках за Багадуховом зроблено понад 5 кілометрів верхніх шарів. Ладнають узбіччя та проводять інші роботи. На автомагістралі Мерефа-Лозова-Павлоград на ділянці Панютине роботи продовжуються. Вкладається суміш у Панютиному. На цьому тижні буде поновлено фінансування ще одного важливого напрямку – автомагістралі Харків-Зміїв-Балаклія-Горохуватка. Там вже зроблено чимало. Наразі йде заготівля матеріалів, щоб поновити роботи. За ініціативою, особистою ініціативою Юлії Олександровни Світличної, нашого губернатора, були внесені зміни до деяких постанов Кабінету міністрів та розпоряджень, які фінансують дорожні роботи. На початок року у нас в планах за рахунок коштів державного бюджету ремонту Р-78 не передбачалось. Тому треба було пройти всю процедуру змін законодавчих актів, пройти бюджетний комітет, одержати затверджений план фінансування. І це потребувало певного часу. Ми сьогодні вже одержали план фінансування, і саме сьогодні якраз мої колеги, працівники фінансових відділів нашого підприємства, займаються реєстрацією в казначействі договірних відносин, підготовкою до сплати. На автодорозі Харків-Вовчанськ вже зроблена низка ділянок, зокрема у Старому Салтові. Наразі на цій трасі будуть проводитись підготовчі роботи. Розпочали дорожники працювати і на новому об'єкті Мерефа-Зміїв. Там йде укладання суміші та верхніх шарів на тих ділянках, де минулоріч було зроблено нижні шари. Продовжуються роботи та вже завтра розпочнеться укладання асфальтобетону від Старого Мерчика у бік Красного Кута. Ладнають фахівці і мости. Наразі у планах ремонт трьох таких об'єктів в області. Перший – це початок робіт, підготовчі роботи, тобто виготовлення проєктної документації, яка також буде супроводжуватися з експертизою, а також одержання дозволу на початок робіт. І початок робіт, він не вводиться в цьому об'єкті, це шляхопровід біля села Гракова Чугуївського району. На містку біля села Куп'єваха на дорозі Харкова-Хтирка роботи розпочаті. І сьогодні, буквально годину назад, я одержав повідомлення, що ми одержали дозвіл від ДАБК на початок робіт на дорозі Харкова-Хтирка на шляхопроводі біля села Кислівка. Ремонтують на Харківщині і дороги місцевого значення. Станом на 21.06 по всім об'єктам поточного ремонту у нас підготовлені кошторисна та тендерна документація. На 70 об'єктах вже оголошені тендерні процедури, а на 28 об'єктів визначені переможці. З двома об'єктами поточного та середнього ремонту дорожники вже впоралися. Це автомобільна дорога Богодухів-Павлівка-Гути та під'їзд до села Руська-Лозова, що у Дергачівському районі. Ірина Дергоусова, Євген Сіріков, Вечірні новини. Співробітники управління Служби безпеки України в Харківській області викрили колишнього бойовика терористичної організації ЛНР. Він надав свідчення щодо присутності російських військових на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив на своїй сторінці на Фейсбуці начальник прес-центру СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Оперативники спецслужби встановили, що харків'янин у квітні 2017 року приєднався до незаконного збройного формування бойовиків. За його словами, російські війська розміщують у так званому другому ешелоні від лінії зіткнення і надають вогневу підтримку з важкого озброєння по позиціях українських військових. Триває досудове слідство. З апреля 17-го року по апрель 18-го року проходив службу ЛНР по контракту. В основному возглавляли російські офіцери, які були наблюдателями, і, звісно, були місцеві командири. В основному бывшие отставные милиционеры.
У червні 2018 року бойовик вирішив покинути лави бандугрупування через тиск з боку терористів та повернувся на Харківщину. Співробітники СБУ оперативно встановили його місце знаходження та затримали колишнього бойовика. Освітяни області навчалися вирішувати конфлікти. Тренінг під назвою «Управлінські поєдинки» пройшов у Харківському будинку вчителя. Його провели для майже сотні керівників обласних інтернатів та районних управлінь освіти. На тренінгу побували і наші кореспонденти. Як вирішувати конфлікти на місцях та залишатись з усіма у гарних стосунках? Такому навчали керівників обласних інтернатів та районних управлінь освіти. Тренінг «Управлінські поєдинки» зібрав у будинку вчителя майже сотню освітян. Учасники заходу вирішували умовні ситуації, намагались знайти компроміси і уникнути конфліктів. Кожен кейс – це взяти з життя, із бізнесу, із бита. Це всі кейси з нашої країни, наших сусідніх країн. Це все, що вже було. Це реальні ситуації, які потрібно вирішити, у яких є рішення. За словами бізнес-тренера, метод, який він використовує, швидко формує навички аргументації, швидкого та креативного прийняття рішень. Метод – це інтелектуальна ділова гра, це інтерактивний метод. Автор методу – Володимир Константинович Тарасов, ми працюємо по його технології. Технологія вже багато років, більше 30, вона відпрацьована настільки скрупульозно, що навик формується за 5-6-7. Игр. Люди после сегодняшнего дня уже по-другому слышат. Они обращают внимание на какие-то слова, которые им предложили. Видят стратегии поведения других людей. Одна з умовних конфліктних ситуацій, яку вирішували учасники тренінгу, була сімейною. Чоловік купив лотерейний білет і пообіцяв у разі виграшу подарувати дружині автівку. І зрештою таки виграв мільйон. Та коли отримав гроші, захотів вирішити квартирне питання і відселити те, щоб придбати їй будинок у селі. Або ж вкласти гроші у бізнес. Ці варіанти не влаштували ані те, що, ані дружину. Учасники спробували вирішити цей конфлікт. Якщо вас мама не устраиває домик в деревні, я тоже люблю вашу дочь и очень хочу ей счастья, поэтому я предлагаю небольшую квартирку в соседнем подъезде, а себе открою бизнес и тогда вашей дочери куплю машину. На небольшую квартирку в соседнем подъезде я согласна. Потреба навчити освітян вирішувати конфлікти постала через процес децентралізації, каже радник губернатора Світлана Резван. Адже керівникам закладів і органів освіти надали більше прав в управлінні. За даними департаменту освіти, конфліктів останнім часом почастішало. Резко увеличилось количество жалоб, которые поступают от родителей, учеников, очень много конфликтных ситуаций, и затягивается это все в бумажной волоките с попыткой решить это все вот таким каким-то обычным путем, которым решалось раньше. Время сейчас не позволяет решать это так, поэтому мы учим людей быстро находить решение в такой ситуации, для того, чтобы не накапливать вот эти все жалобы, а решать ситуацию на месте. Аргументи та контраргументи учасників оцінювали судді. Світлана Швід, учасниця тренінгу, каже, він допоміг зрозуміти, що важливо завжди слухати точку зору своїх опонентів. Якщо ця ситуація виходить з навчального закладу, тобто не дивитись на ситуацію одноосібно з позиції керівника, а послухати всіх учасників, ну, з нашої ситуації навчально-виховного процесу і того директора школи, і вчителя, і батьків, і приймати рішення, так знаєте, не відрубати, а приймати виважене рішення. Це було сьогодні важливо. Юлія Білова теж працює у сфері освіти. Каже, конфліктів виникає чимало і навички їх вирішувати дуже корисні. Щоденно, тому що конфлікти виникають як із батьками, так і із працівниками, із іншими мешканцями громади. Тому щоденно ми вирішуємо конфлікти і намагаємося створювати комфортні умови для роботи наших працівників, для освітян, для діточок, які перебувають у всіх навчальних закладах шкільних і дошкільних. Тому досвід дуже корисний. Управлінські поєдинки для керівників районних управлінь освіти та директорів шкіл-інтернатів на Харківщині провели вперше. Захід пройшов за підтримки Харківської обладміністрації. Проводити такі тренінги з конфліктології для працівників освіти організатори планують і надалі. Ірина Дергоусова, Кристина Загребельна, Віктор Серіков. Вечірні новини. Це всі новини, які ми встигли підготувати для вас на цю хвилину. У п'ятницю у Харкові знову сонячно і спекотно – 33 градуси вище нуля. Вже завтра ми розповімо вам про події, що змінюють нас. Хай вам щастить. Побачимось.